На честь 30-ї річниці незалежності України у самому центрі Одеси на Морвокзалі проходить 19-та національна філателістична виставка «Укрфілекс Одеса-2021», що проводиться Асоціацією філателістів України та «Укрпоштою». На виставці представлені одні з найбільших колекцій марок не тільки зі всієї України, а також за кордону. Організатори зізнаються, що тут знаходиться цвіт української філателії, кращі українські колекції, які отримали золоті медалі на міжнародних виставках. Свої збори для форуму надали 97 колекціонерів з України, Латвії, Ізраїлю та Польщі. Это 19-я национальная филателистическая выставка, которую проводит наша ассоциация при содействии Укрпочты. Филателистические выставки национальные мы стараемся проводить каждый год в разных городах, для того, чтобы максимально сделать охват филателистов, они могли участвовать, прийти и посмотреть на этот праздник. На ней представлено около 100 экспонатов. Выставка у нас с международным участием. У нас есть несколько экспонатов из Израиля, из Польши, из Латвии. Форум любителів і колекціонерів марок буде відкритий для відвідувачів до 8 серпня. Відразу після урочистого відкриття президент Асоціації філателістів України разом з представниками «Укрпошти» почали гасіння марок, розроблених по спецзамовленню спеціально до події. На сьогоднішній день «Укрпочта» представила колекцію марок, яка була випущена в цьому році і в минулих роках. К виставці був випущений спеціальний блок юбилейный, на котором есть определенная символика. Этот блок выпущен тиражом всего 400 экземпляров. День рождения каждой почтовой марки сопутствует ей церемония спецгашения, то есть церемония запуска этой почтовой марки в жизнь. Для этого изготавливается специальный почтовый штемпель, которым эти марки гасятся. Или другими словами, этот штемпель наносится на почтовую марку, и факт того, что марка уже введена в обращение, зафиксирован на самой почтовой марке с помощью оттиска этого штемпеля. Вот сегодня мы гасили почтовые марки, которые были посвящены открытию 19-й национальной филателистической выставки. На перший погляд, здається, що марок на виставці тисячі. На кожному стенді, якщо не раритет, то експонат, який хочеться довго і ретельно розглядати. Тут є марки і кореспонденція, мабуть, на будь-яку тематику. Спортивні, дитячі, приурочені до свят, присвячені космонавтиці, різним війнам, політиці. Члени журі кажуть, що визначати переможця дуже складно, адже існує багато критеріїв для золотої колекції. В соответствии с тем количеством баллов, которые, по нашему мнению, набирает этот тот или иной экспонат, ему присуждается та или иная награда. Принцип здесь не олимпийский, может быть, золотых медалей хоть все, если они будут того заслуживать. Вот, поэтому как бы потом, тоже по заведенному давно правилу, из трех лучших экспонатов, которые набирают больше всего баллов, назначается гран-при выставки. Это высшая награда. Какие факторы определяют ценность, правильность коллекции? То первое – это то, что они связаны с почтой. Если такие нарушения допускаются и появляются материалы, не связанные с почтой, это не принимается прежде всего. Или баллы снижаются очень серьезно. Второе – это ну, даже не то, чтобы филателистическая ценность. С ценными конверты и марки делает время. Збирати марки – це неабиякий вид спорту, адже щоб отримати повну колекцію, потрібно прикласти великих зусиль. Філателісти розповідають, що українці на міжнародних виставках завжди займають призові місця. Але, на жаль, держава цього не помічає. В Харківській області до в совєтське час було більше 10 тисяч колекціонерів. І в самому місті Харкові. Були юношеські секції. Секції були в кожному окремому районі. Сьогодні это большая проблема. Государство никак не помогает. Если раньше вот такого рода выставки организовывались на самом деле государством, потому что марки – это пропаганда, кроме всего прочего. Кроме исследовательской части, кроме интереса – это пропаганда. Пропаганда образа жизни, пропаганда строя. Філателіст – це як стиль життя. Не кожна людина зможе віддати за одну марку, тим паче з певним браком, понад 15 тисяч доларів США. Наш співрозмовник каже, що займається колекціонуванням з дитинства. Родина його в цьому підтримує. Коли було прийнято рішення провести Олімпіаду 80-го року, вийшла ця марка, але ніхто ще не знав, де пройде ця Олімпіада. Її утвердили, і через два дні прошла сессия Международного олимпийского комитета, который решил, что Олимпиада будет проведена именно там, в Советском Союзе.
И эту марку изменили. За два дня ее изменили. Что такое эта бумажка? Это выпущенная марка с каким-то браком, которую должны были выбросить в мусор, но не выбросили. И я бегаю счастливый, что я ее держу в руках. Я звоню Дмитрию Ильичу Френкелю и рассказываю ему, что ты знаешь, я держу в руках тот мусор, который должны были выбросить, но не выбросили. И он счастлив. И вот и наши жены это понимают. Україна філателії представлена як країна з великими перспективами і можливостями. Наші колекціонери гідно представляють державу на усіх міжнародних майданчиках. Потрібно завжди пам'ятати історію, а марки слугують підтвердженням історичних фактів та здобутків нашого народу. Василь Базавлук, Герасим Алесенков, телеканал «Репортер».